Територія від пам'ятника Тарасу Шевченку до оперного театру огороджена. Тут стоять правоохоронці, при вході усіх перевіряють. Мене там відправили сюди. Визначили такий режим пропускний, як попасти. Я хочу до центру, туди до добробуту. Мене не цікавить президент. Просто хотів пройти. А що ми сказали? Нам через решітку сюди от пройти можна, а тут ні. На даний момент очікується приїзд президента України. У зв'язку з цим територія, де він буде виступати, огороджена. Тут люди, в принципі, заходять вільно, виходять вільно. Єдине, оглядають людей, щоб не було в них заборонених предметів. Тільки проспект Свободи. І от оця вся територія до оперного театру, все, більше тут нічого не перекрито. Заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Сергій Бабак розповідає, мерія на прикриття руху в центральній частині міста дозволу не давала. Не перший раз приїжджає до нас президент, інші високі посадовці країни, іноземні гості, але на моїй пам'яті такого ще немає. Тому що, як мінімум, можна було попередити і узгодити, щоб місто таким сильним чином повідомило львів'ян, яким то чином долучилося, щоб не створити корки. Ще раз підкреслюю, не з містом, не з посадовцями, не в усній формі, не в письмовій формі такі дії не узгоджувалися. Від половини п'ятої на площі перед пам'ятником Тарасу Шевченку почали збиратися представники національного корпусу. Називати свої прізвища учасники організації відмовляються. Запитуємо у них, чому прийшли. Щоб поліпшити нашу країну, щоб поліпшити стан. Особисто вас, як це торкнулося? Можете розказати? Без коментарів. Чому я сам прийшов? Тому що я безпосередній активіст національного корпусу. Організація, яка вже вкотре, так би мовити, підтримує цей рух цієї теми. І мені просто не байдуже, що в нашій державі відкрито це все проводиться, розкрадається. І, ну, це є неправильно. Ми подали відповідну заявку про цю акцію. Згідно статей 34 та 36 Конституції України, нам повинні забезпечити порядок, грамотність і законність проведення нашої акції. Тому що не тільки президент, а й громадяни України в одному і тому ж самому місці можуть проводити ті чи інші заходи. У прес-службі міської ради підтвердили, що до них подали заявку про проведення мирної акції протесту. Олена Данило, Ольга Дейнека та Роман Гнатишин, ЮА Львів.